Вітаю! Ви дивитеся новини «Файного ранку» у студії Марія Котенко. Жителі Тернополя з цього місяця більше платитимуть за холодне водопостачання. Тарифи зросли на 30%. Куб води коштуватиме 27 гривень 34 копійки. Чому була потреба підвищувати тарифи та як нараховуватимуть плату, сьогодні у Тернопільводоканалі розкажуть його працівники. Це начальник планово-економічного відділу Володимир Водовіз, начальник відділу розрахунків населення Руслан Бурмас та начальниця абонентного відділу Тетяна Бакулінська. Про це повідомила прес-секретар водоканалу Оксана Федорців. За словами Володимира Водовоза, до підвищення тарифів найвища ціна на воду була в Кропивницькому. Там за куб платили 30 гривень 68 копійок. На другому місці – Ужгород, на третьому – Краматорськ, потім Донецьк і Полтава. Тернопіль на 11-му місці. Куб води коштував 20 гривень. Найнижчий в Україні тариф був на воду у Луцьку. Там за куб води платили 15 гривень 4 копійки, потім Львів і Сєвєродонецьк. Нагадаю, тарифи зросли від учора згідно з рішенням Нацкомісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. У Тернополі у вікні життя залишили новонароджену дівчинку. Зараз вона в пологовому будинку другої міської лікарні. Про це повідомила медична директорка закладу Ольга Сидорчук. За її словами, дитині близько доби, вона здорова. Медики повідомили про залишену дівчинку у поліцію і соціальну службу. Ось це вікно життя, в якому залишили дитину. Воно у пологовому відділенні другої міської лікарні Тернополя. Зараз дитина у відділенні неонатального догляду. Її вага майже 3,5 кілограми. Зріст 52 сантиметри, розповіла медична директорка пологового Ольга Сидорчук. Каже, у вікні життя чергові лікарі знайшли дівчинку вчора близько 23-ї години. Черговий медичний персонал, який працював в відділі приймальному, було виявлено немовля в цьому вікні життя залишене. Воно було оглянуте доктором-неонатологом. Дитинка гарна, доношена, здорова. За словами Ольги Сидорчук, залишене немовля було замотане в ковдрочку. При ній були підгузки та суміш для годування. Розповідає, дівчинка лежатиме в пологовому щонайменше тиждень. Якщо її мати передумає, може забрати дитину. Завідувачка відділення Наталія Бадюк каже, сьогодні соціальні служби склали акт про залишену дитину і видали для неї бейбі-бокс. Там речі для догляду новонародженої. На перших порах у нас дитинка ніби забезпечена, але якщо є памперси, якщо є якийсь одяг, це не мусово, щоб він був для таких малесеньких дітей, можна принести. До нас чи в приймальне відділення, чи відділення неонатального догляду, ми будемо раді. Суміш ми їмо хумана одиничка. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як нам повідомила Наталія Бадюк, вікно життя – це соціальний проєкт для порятунку покинутих дітей. В Україні є близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину. У Тернополі такий проєкт з 2011 року, розповіла завідувачка відділу новонароджених Наталія Бадюк. Вперше за 9 років там залишили дитину торік, 13 травня. Це теж була дівчинка, її усиновили. Двадцять картин із серії «Шевченкіана» у вишитих полотнах представили в Тернополі майстриня з Хмельницького Ніна Гончарук. Виставку відкрили у бібліотеці номер 4, що на бульварі Данила Галицького. В експозиції вишиті картини створювала їх майстриня впродовж 3 років, розповіла. Вишиваючи, використовувала авторську техніку живопис голкою Ніни Гончарук, який запатентувала у 2009 році. На виставці картин побував наш кореспондент Тарас Бурак. Він розповість про це більше. Ця картина називається «Свою Україну любіть». Ніна Гончарук вишила її у 2013 році. Бачите, я не настільки могла дати, тому що в нас 24 області, і я тут границь не робила. Більше тут Карпати я подала, а воно якраз заходить на область. Ну, у нас теж дуже багато лісів в нашій області, поля, ліси, родюча земля. Ну, а так я вважаю, що це наша квітуча Україна. Я її показала саме такою. Авторка розповіла, у її доробку понад 240 вишивок. До Тернополя привезла 20 із них. Ніна Гончарук працює у техніці двоїтрошарова вишивка. Я працюю суто як художник, я натягую полотно.
Потім я навіть не роблю ескізів. Я собі так думаю, що тут має бути будинок, тут річка. Я тут ґрунтовку роблю одним кольором ниток. Допустимо, річку я там даю синім, ну, а то блакитний колір. А вже там я даю ці елементи, то даю там вже будиночок вишила таким-то кольором. Ну, а врешті третій шар, це виходить в мене 2, 3, 4 шарі, а третій шар зашиваю шовком. Я трошки хитрую для підсилення ефекту. Це майстер народних ремесел з художньої вишивки Вікторія Кривоніс. На виставку приїхала з Борщева. Тут діло навіть не в техніках, а в їхньому поєднанні, а в їхній колористиці і, власне, в їхньому застосуванні в картинах. Це таке вражаюче, то, що навіть в голові не вкладується, що таке можна було поєднувати саме в картинах. І настільки таке багатство і різноманіття тих технік, що вражає бачення людини. Виставка діятиме до середини березня, повідомила завідувачка бібліотеки Галина Жук. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ніна Гончарук – лауреатка Шевченківської премії і конкурсу «Золота голка України», заслужена майстриня народної творчості. У 2008 році Українська Рада миру відзначила її почесною грамотою «Лауреат». У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині.